Супра. І не зокрема, присяжний має право брати участь у дослідженні всіх відомостей та доказів у судовому засіданні, робити нотатки під час судового засідання, з дозволу головуючого ставити запитання обвинуваченому, потерпілому, свідкам, експертам, іншим особам, які допитуються, просити головуючого роз'яснити норми закону, що підлягають застосуванню під час вирішення питань, юридичні терміни, поняття, зміст проголошених в судовому засіданні документів, ознаки злочину, вчинення якого обвинувачується особа. Присяжний зобов'язаний правдиво відповісти на запитання головуючого і учасників судового провадження щодо можливості перешкод, передбачених цим кодексом або законом для його участі в судовому розгляді, його стосунків з особами, які беруть участь у кримінальному провадженні, що підлягає розгляду та поінформуванню.